Сиділи по домах і жалілися на те, яке життя тут погане в них і все, а приходили і підтримували Україну. Я думаю, що багато українців підтримують Україну кожен день на своєму маленькому рівні, але це один з таких майданчиків, який помітний, де люди проходять. Якщо іноземці приходять нас підтримувати, то це наш обов'язок мінімальний, щоб ми стояли тут за Україну і показували свою позицію. Це стратегічне місце. Перед урядовим кварталом за нами Міністерство оборони Великобританії, якому треба нагадувати постійно, що нам треба ще боєприпаси постійно. Вони допомагають, ми їм вдячні. Тому українці, ніхто крім нас не буде захищати, не буде стояти за нашу країну і допомагати нашим рідним і близьким, які в Україні.